Запрошую вас разом зі мною відвідати чарівний палац Качанівка, що знаходиться в селищі Качанівка Прилуцького району Чернігівської області на берегах річки Смуж. Цей чарівний палац було зведено ще у 18 столітті, а в 19-му його відвідало безліч талановитих та відомих сьогодні людей. Сьогодні є можливість зупинитись на території палацу в одному із флігелів. Ми якраз там і жили з подругами. І насолоджуватись красою цього неймовірного місця, яке зберегло свою чарівну архітектуру, не дивлячись на усі історичні перипетії останніх століть. Садиба була заснована на місці хутора як одна із резиденцій президента Малоросійської колегії і генерал-губернатора Малоросії графа Рум'янцева-Задунайського. За проєктом московського архітектора Карла Бланка, український зодчий Максим Мосципанов звів розкішний палац та спланував регулярний парк при ньому. Архітектура палацу цього періоду належить до стилю романтичного напрямку, притаманного спорудам 18-го, початку 19-го століття. 1808 року Рум'янцев продає свій маєток поміщику Почеці та його дружині Парасці Андріївні. За нових власників садиба переживає другий будівельний період. Розширюється територія садиби, палац перебудовують у стилі російського класицизму, зводять нові будівлі, закладають пейзажний парк. Після смерті Григорія Яковича в 1824 році маєток успадкував син його дружини від першого шлюбу – Григорій Степанович Тарновський. І понад 70 років садиба належала цій сім'ї Тарновських. Альбом почесних гостей Качанівки налічує 608 автографів. Тарас Шевченко у травні 1843 року під час своєї першої подорожі по Україні їхав з Петербурга прямим призначенням у Качанівку, куди перед тим переслав одну з своїх найкращих картин – «Катерина». В садибному парку збереглась галявина, де під віковим дубом поет спілкувався з місцевими селянами і кріпосними музиками. Неподалік височіє могила-курган художника Григорія Чистахівського, товариша і духівника Тараса Шевченка, який передав у Качанівку особисті речі, рукописи, художні твори Кобзаря. Тарновський-молодший захопився колекціонуванням ще в студентські роки. Основу його унікального зібрання складали козацькі реліквії і безцінна Шевченкіана. Серед раритетів колекції були шабля Богдана Хмельницького, особисті речі Івана Мазепи, Семена Палія, Павла Полуботка, Кирила Розумовського. Козацькі шаблі, клейноди, гетьманські універсали – портрети багатьох відомих діячів козацького руху. Це був справжній музей українознавства, заповіданий колекціонером-меценатом Чернігівському губернському земству для створення музейних експозицій. Качанівську колекцію сучасники оцінювали в кілька сотень тисяч карбованців сріблом. Інтерес до колекції 1880 року привів у Качанівку Іллю Рєпіна для продовження роботи над знаменитою картиною «Запорожці пишуть листа» турецькому султану. Протягом майже всього літа художник замальовував козацькі реліквії, писав портрети господарів садиби, пейзажі, працював над картиною «Вечорниці». Значні витрати на благодійництво і колекціонування, спосіб життя на широку ногу, заведений у Качанівці, поставили Василя Тарнавського-молодшого на межу банкрутства. 1897 року він був змушений продати викохану садибу мільйонеру-цукрозаводчику Павлу Харитоненку. Останніми господарями садиби протягом 1914-1918 років була старша донька цукрового короля Олена та її чоловік Михайло Олів. За їхніх часів садиба, як і раніше, процвітала –
Тут містилась картинна галерея, велика бібліотека, шанувалися найкращі традиції минулого, гостювали цікаві люди. 1918 року садибу націоналізувала радянська влада. У 1925-1933 роках у Качанівці діяла дитяча комуна імені Воровського. До 1981 року садибний комплекс використовували в оздоровчо-лікувальних цілях. А 24 листопада 1981 року, згідно з постановою ЦК Компартії України, Качанівку оголосили державним історико-культурним заповідником. Відтоді її поступово відновлюють. Це безумовно затишне місце, в якому неймовірно приємно відпочивати. І ми з радістю з подругами ще повернемось сюди. Адже такої краси в Україні, на жаль, не так вже й багато. Дякую, що додивились до кінця. До наступних відео!